Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Далі коротко про такі теми. Старокостянтинівський міст, який почали ремонтувати торік у листопаді, відкриють на 6 днів. Ювілейний концерт «Вінок Кобзареві» відбувся в обласному центрі. Чемпіонат України з гирьового спорту стартував сьогодні в Національній академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Ремонт мосту через річку Случ, що у Старокостянтинові, завершать до 1 вересня. Про це повідомив старший виконроб київської фірми-підрядника Ярослав Лучечко. Про те, на якій стадії знаходиться будівництво, дізнавалася Леся Боровець. На ремонт мосту через річку Случ у Старокостянтинові витратили 8 мільйонів гривень з державного бюджету. Заплановано ще 5, каже фахівець служби автодоріг області Наталія Колодій. Розпорядженням Кабінету міністрів України на капітальний ремонт цього мосту передбачено на 2019 рік 18 мільйонів гривень. Це що по коштах. Роботи ведуться згідно графіку, тобто підрядник іде згідно плану робіт, і буде намагатися якнайшвидше завершити роботу. Ну, до кінця літа орієнтовно мають роботи завершитися. Міст буде завширшки 15 метрів, 10 з яких – це проїжджа частина. З обох боків планується відгороджені пішохідні доріжки шириною 2,5 метра кожна. У роботі задіяна бригада з 18 чоловік, каже старший виконроб Ярослав Лучечко. Працюють вахтовим методом, іноді у дві зміни. На даний час влаштовані проміжні всі опори, повністю влаштований бетон і влаштовані бетон на берегових опорах. І сьогодні будемо влаштовувати ще бетон на п'яті берегові опори. За сьогодні ми плануємо п'яту берегову бору на бівні сваї влаштувати бетон. Перекриття руху транспорту мостом додає незручності, каже водій Євген. За його словами, об'їхати міст можна лише однією дорогою, протяжністю 12 кілометрів. Чоловік додає, дорога потребує ремонту. Місто розділилося на два, виходить. Звісно, незручно. І об'їзд так же саме дуже великий, і там дорога не зроблена. Але мусимо терпіти. Це ж для нас робиться все. Нагадаю, ремонтувати міст через річку Случ розпочали торік у листопаді. На період виконання робіт весь транспорт курсує через об'їзну дорогу, яка до 2018 року була місцевою. Потім стала частиною державного шляху Житомир-Чернівці. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля-Центр». Об'їзна дорога у Старокостянтинові, якою курсують автівки у зв'язку з ремонтом мосту через річку Случ, потребує ремонту. Про це каже фахівець служби автодоріг області Наталія Колодій. За її словами, готові усі документи на реконструкцію. Чекають фінансування. На замовлення служби автомобільних доріг розроблена проєктно-кошторисна документація на поточний середній ремонт 4 кілометрів цієї дороги і на капітальний ремонт 6 кілометрів цієї об'їзної міста Старокостянтинів. Але проведені торги, визначений переможець, але лише за умови виділення додаткового фінансування нам, ми зможемо провести ці ремонтні роботи. Гроші на поточний ремонт очікують з державного бюджету. Коли вони надійдуть, наразі невідомо, каже Наталія Колодій. Вартість робіт поки не розголошують. Дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автівок сталася на перехресті вулиць Грушевського і Подільської, що у Хмельницькому. На місці події працювала наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. За її словами, один із учасників ДТП збив чоловіка із 10-місячною дитиною, котра була у візку на пішохідному переході. За інформацією, яка нам відома на цю годину, дитину та одного з учасників ДТП забрали дві карети швидкої. Поки тривають слідчі дії, поліція коментувати відмовилась. Перший етап впровадження автоматизованої системи обліку і оплати проїзду в громадському транспорті триває у Хмельницькому. Її проводить компанія, що виграла тендер. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника міського управління транспорту і зв'язку Сергій Шепорев. За його словами, систему впроваджуватимуть у кілька етапів. Вони будуть здійснювати там заміну програмного забезпечення даних валідаторів для того, щоб вони відповідали тим нормам і параметрам, які програмне забезпечення саме цієї компанії. І перший етап вони будуть встановлені. В подальшому безпосередньо будуть встановлені стаціонарні валідатори, які також будуть розміщуватися в салонах транспортних засобів. Ну, вони доволі зручні. За словами Сергія Шепорова, витрати бере на себе компанія, яка виграла тендер на встановлення автоматизованої системи обліку і оплати проїзду.
Дана система, автоматизована система обліку оплати проїзду, вона нам покаже реальну картину, які потреби на виділення з міського бюджету коштів на перевезення пасажирів пільгової категорії, яка частота поїздок, яка кількість мешканців безпосередньо користуються даним транспортом. 30-й ювілейний концерт «Вінок Кобзареві» відбувся у Хмельницькому. У ньому взяли участь 100 вихованців Хмельницького народного ансамблю танцю «Подолянчик» та 60 вихованців Вінницького народного ансамблю танцю «Барвінок». Як відбувалася репетиція та концерт, бачила Леся Боровець. Перед кожним виступом танцюристи тренуються та розминаються, проводять генеральну репетицію концерту. 13-річний вихованець Хмельницького подолянчика Артем Шведа займається танцями 8 років. Каже, хвилюється перед кожним концертом. Вихід на сцену для мене трохи страшно, бо не знаєш, який глядач перед тобою, чи він буде уважно дивитися концерт, чи ні. Трохи страшно. Я буду виконувати танці «Полька Завертуха», «Подолянчики» і «Українська веселка». Концертне дійство «Вінок Кобзареві» започаткували для вшанування творчості Тараса Шевченка, розповідає художній керівник «Подолянчика» Іван Гуреєв. Цьогорічний ювілейний концерт вирішили відсвяткувати разом з вінницьким «Барвінком». Святкування дня народження Тараса Шевченка саме в нас, в колективі, це вже стало традицією, і ми щорічно відмічаємо день народження Тараса Шевченка з читаннями віршів його, з піснями Тараса Шевченка, ну і, звичайно, з танцями. 45 років тому керівник Вінницького «Барвінку» Петро Бойко став випускником Хмельницького «Подолянчика». Розповідає, його вихованці вивчають не тільки хореографію. Ми, крім хореографії, навчаємо наших дітей і співати українські пісні, грати народну музику, і сучасну, в тому числі, на народних інструментах. Дівчата наші і різними видами декоративно-ужиткового мистецтва займаються. Останній наш колектив, який ми створили, це оркестр ударних інструментів. Вдруге завітала до Хмельницького Аліна Дишкант. Дівчина цьогорічна випускниця Вінницького «Барвінку». Аліна каже, задіяна у всій програмі концерту. Це і гопаки, і весела Серафима, і Карпати. Також я є диригентом у барабанах. Також ми будемо виконувати багато пісень, де я також буду приймати участь. «Барвінку» мені подобається все, вся атмосфера, всі наші заняття, репетиції. Навіть те, що ми, можна сказати, 24/7 у «Барвінку». Це моя друга домівка. Леся Боровець, Олександр Горічевський. Новини «Поділля-Центр». Копію картини «Люблінська унія» представили в історико-культурному заповіднику «Самчики». Полотно написане з оригіналу картини польського художника Яна Матейко. Про це розповів старший науковий співробітник Державного історико-культурного заповідника «Самчики» Олександр Пажинський. Це «Люблінська унія» художника, відомого польського художника Яна Матейко. Це 1569 рік, «Люблінська унія», коли об'єдналися Велике князівство Литовське і Польща, і землі українські в одному створенні в одній державі, тобто Республіка Річ Посполита. Картина написана до 300-річчя Люблінської унії, каже Олександр Пажимський. За його словами, аби копія потрапила до Державного історико-культурного заповідника «Самчики», домовлялись з польським посольством. Копія зроблена в Львові, писалась, картина спочатку була у Львові, потім в Любліні, а зараз, значить, музей народовий в Польщі. Тут зображений князь Костянтин Острозький із сином Янушем і король польський Ауст, який подарував Магдебурзьке право, дав старокостянтину і дозволив князю Костянтину будувати місто. Це єдина копія на Україні, яка зроблена з оригіналу. Це переписка наша була з Любліним і з посольством Польщі в Україні і з Варшавою, і ми отримали таку картину. Чотири хмельницькі танцювальні пари сьогодні братимуть участь у змаганнях з бальних танців «Гранди Кап» у Тернополі, повідомляє їхній тренер Юрій Горобець. За його словами, на цих змаганнях виступатимуть найсильніші танцювальні пари України, які виконають європейську та латиноамериканську програми і підвищуватимуть свій рейтинг. Це «Гранди Кап», міжнародні традиційні змагання, куди ми залюбки їдемо, і їдуть, збираються найкращі колективи України. Там має бути людей біля 2000, участь має бути за 2 дні.
ось так. Тобто там дуже великі змагання з ранку до ночі. Тобто починається з 8 ранку, і якщо ми закінчимо до часу ночі, це буде дуже добре. Завтра визначать переможців фінального етапу чемпіонату України з гирьового спорту, який сьогодні розпочався у Хмельницькому. Змагання відбуваються в Національній академії Держприкордонслужби. Участь беруть 27 команд з регіональних управлінь та прикордонних загонів. На змаганнях побувала моя колега Вікторія Зелінська. Вона розповість більше. Віталій Клочко з Рівненської області. Гирьовим спортом займається другий рік. Сьогодні виконав праву пошту в гирь двома руками. Хлопець каже, налаштовував себе на кращий результат. Тому що скидував вагу і скинути 7 кілограмів весу, були про це ознаки. Максимальний результат був 95, сьогодні 78. А ти хотів би який? 100. Спортсменам відведено 10 хвилин на виконання вправи. За цей час вони повинні штовхнути гирі максимальну кількість разів. На даний момент ми спостерігаємо змагання за програмою двоборства. Це перша вправа, учасники виконують поштовх гирі вагою 2 по 24 кілограми. Та друга номінація – ривок гирі з однією зміною рук. У змаганнях беруть участь 102 спортсмени. Зараз толкнув 80 разів. А на ривкові намагатимось більше, там 150-170. Переможців обиратимуть за найбільшою кількістю балів. Рівень спортсменів досить непоганий. Тобто, якщо взяти в коефіцієнтах відносно ваги тіла людини, то спортсмени деколи піднімають більше 50 своїх мас тіла. Головний суддя Ігор Абрамович каже, важливо, щоб спортсмени не порушували техніку виконання вправ. Головні порушення – це нечітке фіксування. Інструмент важкий, і втримати його багато разів впродовж 10 хвилин на висоті з піднятими руками, випрямленими колінами – це нелегко. Чемпіонат триватиме 2 дні, результати поки невідомі. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. На цю годину це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації на нашому сайті, сторінці у Facebook та каналі YouTube. Побачимось у наступному випуску.